Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ-ФМ. Всім привіт, друзі! З вами Микола Полосін. Це проект «Кіно Київ Уікенд», у якому я щотижня говорю із кінопрофі, із кіномейкерами, тими людьми, які створюють кіно, розвивають кіно, роблять його краще, імпровізують і так далі, і тому подібне. Сьогодні ми будемо говорити з людьми, які вже гучно заявили про себе, про українське кіно і про той фільм, який вже від сьогодні вийде на кіноекрани. Сьогодні ми робимо запис 20 січня 2022 року, і саме в цей день вийшла картина Катерини Горностай «Стоп, земля». І замість Катерини сьогодні в нашій студії відбувається, я жартую, звичайно, продюсерка цього фільму Наталія Лібет і також головна акторка, головна героїня цієї стрічки, цієї драми – це Марія Федорченко. Привіт! Привіт! У вас класна команда, у вас класна команда, ви навіть одночасно все говорите. Ну і власне, перед тим як почати, ми просто не могли обійти той момент, що у головної героїні фільму «Стоп, земля» сьогодні день народження. Тому ми вітаємо тебе. Спасибі. О, Боже, що? З днем народження, Марія. Будь щаслива завжди. Ура! Слухай, щасти тобі, твоїм кар'єрним зростанням, твоєму солодкому життю в тому числі, і хай поряд з тобою буде завжди крута команда, круті люди, і це від радіо Київ-ФМ також вітаємо тебе. Давай. Це народження. Клас. Тож, власне, привітали Марію з днем народження. Хай побільше не тільки кіноакторів, а в принципі крутих людей маєш, як ти, буде в нашому житті. І хай вони одразу, як тільки відчують своє натхнення і свою мету, можливо, це буде кіномета, прямували до неї. З днем народження. Дякую. Все, ну а тепер від дня народження Маші до дня народження фільму. Да? По суті, прем'єра – це такий день народження в українському прокаті. Стрічка «Стоп, земля». Читав багато, дивився, і в мене є кілька питань. Почнемо із, власне, того, що у фільмі грають непрофесійні актори. Будемо так це говорити. Маш, з тебе почнемо. Як ти опинилась у фільмі? Як ти опинилась як головна героїня? Тобто ти до цього ніде не брала участі. Розкажи про історію, як ти потрапила у фільм «Стоп, земля». Так, я взагалі цим не займалася і не планувала цим займатись. Я вчилася в 10 класі тоді, і Катя Горностай проводила, як це, скаутинг, так, по школах. Так, і вона прийшла до нашої школи, якимось чином, бо вона дуже маленька взагалі, я не знала, що про неї хтось знає. От, і у нас був урок алгебри, здається, ну, це не цікаво, і вона... Коротше, мене багато знімали. Вони сказали, вони нам розказали, що вони будуть знімати фільм. Я подумала, що це очередний серіал «Школа», і максимально їх ігнорувала. От. Але я помітила, що мене помітили, і вже після цього Катя... Спочатку вона зв'язалася з директрисою моєї школи, яка сказала їй, що мені це не цікаво. От, і потім Катя все-таки знайшла особисто мене, щоб якось все-таки... Напряму, да, не через директрису, а... Так, і ну, ми списались, ми зустрілись в продакшені, у нас було це перше інтерв'ю, мені дуже сподобалась Катя, і я погодилась далі іти, от. Ну то попри те, що до цього ти по суті відхрещувалась, да, від там, ну, так, мені кіної це історії було якихось. Абсолютно не... що тебе зачепило? Тебе Катя зачепила, от так, як режисерка? Так, да? Я просто так. У мене в принципі тоді був доволі важкий період, і те, як Катя зі мною розмовляла, і те, як вона мене слухала, мабуть, воно якось дало мені себе відчути так, як я давно себе не відчувала. І я просто пішла за цим, а не за там. За кіно, власне. Угу. Ну і це, по суті, вийшов твій перший кінодебют, да? Тобто так. До цього ти там ніде у міні-серіалах, у якихось коротких метрах не грала.
Окей, хорошо. А тепер, Наталя, до вас. Оце одна з історій, да? Але я бачив на фото, я бачив на нагородженнях, у вас там просто величезна команда. Я не знаю, 25 дітей. Як ото у рукавичку, да? І ви одна з мам, да? Розкажіть, от, якщо можна так трохи по касту, да? Був сценарій від Каті Горностай, да? І під цей каст, і під цей сценарій мав підібратися відповідний каст. Люди не грали жодного разу в кіно. Так. І це, ну, не діти, підлітки, да? Підлітки, так, що так, я кажу. Так. Як цим? Як обирали, як підбирали, як налаштовували на процес? Це була ідея та стратегія Катерини, що вона хоче знайти дітей, які ніколи не знімалися в кіно. Чи робили це дуже давно, чи вони не зацікавлені в цьому. Тому вона і вирішила, що вона буде ходити на скаутінг. По школам. По школам, так, по школам. Скаутінг по школам. І вона цілеспрямовано шукала дітей, яким цей скаутінг буде не цікавий. Які не так, то воно, тому що Катерина шукала дітей, які не виставляють себе на показ. Mm-hmm. Розумієте, які не рвуться, я хочу, mm-hmm. хочу бути зіркою. Цікаво. Тому Машу вона і знайшла таким чином. Вона помітила, мабуть, що Маша не зацікавлена, що вона не хоче бути в першому ряді, шалоні, щось, да, там, так, да, так, чи щось таке. Ага. І тому вона потім, бачите, і до директриси зверталася, і шукала номери телефонів, і то, і знайшла. Актори, да? Актори, які там грають у фільмі, там, це актори, це школярі київських шкіл, з так, різних шкіл, чи так, це одна школа якась була? Це з різних шкіл, з усього Києва були зібрані. Угу. Дівчата та й хлопці. Mm-hmm. І потім Катерина ж ідея була зробити акторську лабораторію, щоб працювати з дітьми та навчити їх слухати своє тіло, свої думки, mm-hmm. Розуміти почуття, розуміти свої емоції, відгукуватися на них. Так. Це було скільки? 2.5 чи 3 місяці. І на цю окрему акторську лабораторію нам вдалося отримати фінансування Українського культурного фонду. Супер. І ми от десь з вересня по кінець листопада займалися тільки цією лабораторією. В нас там були коучі. Коучин. Так, так. Які займалися з дітьми. Це було дуже цікаво. Ну, може, Маша, як учасниця, розповість про це. Ну, це лабораторія саме під фільм була, чи взагалі? Так, під фільм. Але було більше дітей, з яких вже відібрали 25 дітей класу. Спочатку у нас був кастинг-інтенсив такий. Один день, там щось 7 годин, здається. Це був такий акторський інтенсив, типу тренінг, там з різних, типу, із руху, ну, це не можна назвати прям сценічним рухом, це дещо інше, і, власне, типу з акторської майстерності, і таких днів кастингу було 3, здається, чи 4, 3, ну, коротше, і на кожному з цих днів там було по скільки людей, не знаю, 20, 30, більше ніж 20. От, і з усіх цих людей відібрали 25. Ну, і з цих 25 сформували, ну, клас. Це клас, так. Клас, да, клас. Який в центрі якого і розгортаються основні так, події. Так, Маша, окей. Її друзі, да, та таємний Саша. Таємний Саша, окей. Окей. А щодо таємних історій, фільм – це автобіографічна історія, тобто Катерина Горностай, по суті, розказує про себе, я правильно розумію, очами акторів. Якась своєвна історія, ну, якби з нами була сьогодні Катерина Горностай, вона б розказала, але я вже сказав, що ви сьогодні будете розказувати те, що знаєте, і те, що можете сказати, власне, щодо автобіографічності цієї стрічки.
Це дуже цікаве питання. Ви знаєте, коли режисери роблять свої фільми, вони роблять фільми про себе. Кожен фільм, кожен режисер. Є винятки зазвичай, але якщо брати загалом, то це така ситуація, що в кожному фільмі є частинка режисера. Ну, в нашому випадку режисерки. Тому так, в цьому фільмі є історія Каті також. Mm-hmm. Але я думаю, що фільм більш, ніж просто автобіографія. Mm-hmm. Бо Катя дуже цікавий, глибокий режисер. Чи треба казати режисерка? Цікава, глибока режисерка, яка має таку здатність наблюдати. Спостерігати та розуміти людей, та також завдяки цьому вона може всі ці емоції, ситуації, історії переробити у фільм, в тому числі і свою історію. Окей. Окей. Тобто я не думаю, що взагалі насправді в цьому було багато і перед тим, як знімати, ми, власне, по закінченню лабораторії ми отримали кожен свою роль, нам сказали, показали, про що ми будемо знімати, і сказали, хто кого буде грати вже після лабораторії. До того це був ніби взагалі окремий етап. От, і коли ми отримали цих персонажей, блін, коротше, у нас, я пам'ятаю, у нас були такі, там прям був такий файлик, і в ньому був от портрет кожного і так, прописаний персонаж. Mm-hmm. І персонажі були прописані, вони були списані з нас частково. Тобто Катя детально спілкувалась з кожним, і багато чого було з наших власних біографій. Не тільки з Катіною, але при тому і Каті, ми всі наполягаємо на те, що це типу фікшн, от. Це не документальне кіно, тому якби і да, і ні. Окей, як щодо цієї лабораторії, да, після неї вас відібрали, і як от далі процес пішов, процес взаємодії? Тобто під час лабораторії вас теж навчали, да, як взаємодіяти в кадрі, діалоги, акторська гра. Чи було це багато, чи Катя хотіла саме, щоб ви, по суті, грали себе, да? Грали себе, але якщо ви граєте себе, їй підходять саме отакі персонажі по її ідеї? В лабораторії річ у тому, що у нас було дуже багато, майже все було побудовано на імпровізації. І всі етюди, які ми робили, навіть вони були, типу, документальні. Угу. І це все була мова якби від себе, ніколи не прописана. І навіть коли ми вже працювали на зйомках, у нас були типу кістяки діалогів, але слова були власні. Тобто було важливо, щоб кожен міг говорити від себе. Тому це був скоріш як документальний театр, ніж прямо навчання акторської гри. Я от дивлюсь епізоди, і дійсно мені подобається те, що от ця якась ненаграність, я не знаю, там умовно, коли ти йдеш з друзями по вулиці, да, ви обговорюєте різні теми там, да. Якщо тобі хтось подобається, да, варто чекати чи спитати, умовно, і це я дивлюсь, і я розумію, що Це буденність. Це реально, як от вийти зараз на вулицю, і йдуть там школярі, і спілкуються між собою. А ти слухаєш. Да, а ти слухаєш, і ти віриш. І ти віриш, що це просто там з матами, да? З матами, як спілкуються підлітки. Не всі, можливо, але з матами. І коли цей мат, наприклад, потрібен, він краще передає. І є зараз багато фільмів, де от мат, да? Не мат, українською будемо говорити, це лайливе слово якесь, воно краще передає суть діалогу і емоції, то, про що, да, кажуть персонажі. І от я ж кажу, про ці моменти вони дуже важливі. Не те, щоб там ви думали собі, так, зараз я маю це сказати, а потім це. А ви якось тримаєте, да, цей діалог,
який прописаний Катериною, але робити це своїми. Так, це було круто в тому сенсі, що... І це було, я думаю, важче, ніж якби діалоги були написані, тому що треба було весь час слухати того, з ким ти розмовляєш, і реально ловити реакцію, і реально слухати, що він каже, тому що тобі відповідати треба на його слова, а не от те, що тобі написали. Тобто це була якась така, це весь час була якась розумова робота, тому що ти не можеш просто сказати те, що ти собі до того придумав, тому що воно просто не влізе в те, що до того сказав тобі партнер. Клас. Так, це дуже добра практика, тому що, коли, наприклад, я дивлюся якісь фільми, і я бачу, що актори не спілкуються, а просто видають у повітря свої слова, які вони вивчили. Вони не концентруються на своєму партнері у сцені чи партнерах. Вони запам'ятали свій текст і просто у повітря. Бам! В потрібний момент, да, дають так, ці так, репліки. І ти думаєш, боже, а де ж хімія між партнерами у кадрі? Де воно? Чому я не бачу, щоб той, хто от не говорить, щоб він слухав, про що каже, ну, бо вже всі пам'ятають сценарій на пам'ять. Ага. То це, тому такий підхід дуже важливий, особливо з роботою з непрофесійними акторами. Це було дуже круто зроблено. А, дівчат, я хотів спитати про фільм. Чи дійсно цей фільм для підлітків? Не кажу не про підлітків, то ясно, що він про підлітків, да? А саме для підлітків. І, можливо, який сенс цей фільм може донести батькам, да? Бо одвічна, одна з одвічних тем – це батьки і діти, в тому числі підлітки, такий вік бентежний, я б назвав його. Що скажете? Ну, я б хотіла, щоб про підлітки відповіла Маша, якщо це можливо, а я потім про батьків. Да. Ні, я вважаю, що це кіно точно для підлітків. Ну, тому що, мені здається, одне з основного – це тому, що воно не націлене, не знаю, чогось навчити чи повчити. Тобто в цьому немає ніякого повчання і ніякого там «роби висновок». Uh-huh, типу. Це ми просто показали, як може бути. І ну, я спілкувалася з моїми знайомими, які там дивились цей фільм уже, і мені дуже подобалося, що багато хто там від перегляду плаче, наприклад, і мені здається, що це, ну, точно для них, тому що якщо воно здатне їх зачепити, так, і змусити таке відчути, то значить це для них. Супер, я ж заслухався. Так і є, тому що коли ми робимо фільм, ми хочемо, щоб глядач прийшов і відчув, що він також є на екрані, і це до нього говорять, і що він теж може бути таким, розумієте? І тому це дуже важливо для нас, що підлітки відгукуються на наш фільм, і вони хочуть його дивитись, вони рекомендують його своїм друзям і все таке інше. Але якщо ми... Тому наша первісна аудиторія – це підлітки. Ми б хотіли, щоб вони побачили цей фільм. І тому ми працюємо з такими каналами, як TikTok і Instagram, щоб донести до них цю інформацію, що цей фільм є, що можна купити зараз квитки та піти і подивитись на його. Да, да, да. Ось, а що до батьків, то є загальна аудиторія, як я, в мене вже доросла дитина, не підліток, тому коли я дивлюся на цей фільм, я згадую себе в підлітковому віці, просто я дивлюся і згадую своє перше кохання, свій останній клас в школі перед випуском і перед вступом, да, оці всі питання, а що якщо я не поступлю, але я, як мама Маші у кіно, не поступила з першого разу. Хоча в мене і була золота медаль, тоді давали в ті часи. Це інша історія. Але і в мене це визиває такі відчуття, знаєте, що я
Щоб мені багато років, а я все ще жива людина, я пам'ятаю свої почуття, свої емоції. Якщо в моєму випадку я так і не підійшла до хлопця і нічого йому не сказала, це почуття просто, перестало бути, mm-hmm. потім, бо ми розійшлися після останнього дзвоника, весь клас кожен пішов іншим шляхом. А то я бачу, що Маша, героїня фільму, наважилася і зробила цей крок. Вона запросила, не буду казати далі нічого. Зараз розкажу все. Спойлер. Триточка. Далі в кінотеатрі доглянути, що там запросила, кого запросила. Так, то Маша, то я бачу цю мужність дитини, людини, і вона мене дуже приваблює. Угу. Мужність у стосунках, по відношенню до себе, перш за все. Ось. А друга доросла аудиторія – це батьки підлітків зараз, десь тут і зараз. І нам дуже б хотілося, щоб вони побачили дітей, схожих на їх дітей на екрані, і щоб вони побачили, що все буде гаразд. Угу. Що... Це дуже класно. Вони розберуться. Їх діти розберуться. Да. Ви кажете про те, що коли ти дивишся кіно, да, це, мені здається, як і книга, наприклад. Ти читаєш, ти розумієш, що це про тебе. От ти взагалі, в мене дуже часто буває, що я такий сиджу, от зараз, до речі, читаю цікаву книгу, до речі, про момент тут і зараз. Угу. Да. Екгарт Толлі називається, класний чувак, написав книгу «Сила моменту тепер». Uh-huh. І менше з тим, я читаю його, і я розумію, що це про мене деякі моменти, Те ж саме стосується фільмів, да, коли ти сидиш і бачиш, що це про тебе, або про когось твоїх рідних, про твоїх дітей, то воно, мені здається, допомагає зрозуміти їх краще, да, бо... Підлітки думають так, дорослі думають так, і це контра завжди оця відбувається, але круто, що це у фільмі можна показувати і говорити про це, тим паче, якщо не помиляюсь, в нас в Україні поки не багато фільмів саме от такого рівня, да, там, підліткового. Да, там є серіали і тому подібне, але от серіали, він такий більш розважальний, да, там тусовочка, знайомства, mm-hmm. а тут от саме жанр драма вже на це зосереджує, і плюс те, як події у фільмі розгортається. Окей, хорошо. Ще хочу спитати про ваші перемоги. Про ваші прем'єри, які вже відбулися. Почнемо з Берлінале. Маша каже, вона не була. Ви були в Берліні? Ні. Хто представляв та картину? Розкажіть. Ми вийшли на Берлінале в самий той ковід. Друга хвиля. Це був березень 2021 року, і Берлінале повинен був бути на початку лютого. Вони перенесли його в онлайн в березні, і там в нас була прем'єра. Вона була для звуженого кола професіоналів, а потім вже в червні на відкритому повітрі, в кінотеатрі на відкритому повітрі в Берліні було декілька показів як прем'єра фільму. Mm-hmm. Були, як то кажуть, включені певні обмеження, і була запрошена тільки Катерина, як гість із іншої країни, яка не входить в ЄС, mm-hmm. щоб перетнути кордон і попасти в Берлін, mm-hmm. в червні того року. Ми включили все, що могли включити в цей момент, і домовили, щоб Нікон Романченко, режисер монтажу фільму, також був як представник від фільму на цій церемонії. Тобто двоє людей, да? Катерина і
режисер монтажу. Окей. Так. І тобто, ну, ви як знали заздалегідь, да? Катерина їхала, бо вже, в принципі, знала, що ви в конкурсі, да? Чи вже як переможець вже був відбір? Як оцей відбір між березнем і червнем? Як вони його влаштували? Ну, відбір проходив восени 2020 року. А, є, да, є так. Таке. І потім ми отримали запрошення на фестиваль, офіційне запрошення, так, на початку листопада 2020 року. Так. І нам сказали, це конфіденційна інформація, нікому не кажіть, поки не вийде прес-реліз. Ми сказали, так, звичайно, і нікому не казали, тільки батькам, родичам, близьким, потім друзям. І кожному казали, тільки ж нікому не кажи. І вони ж нікому не казали. А тільки нікому не кажи. Але це дуже потрібно, це така стандартна вимога до всіх таких моментів. Головне, щоб це не потрапило в медіа. Щоб це не стало публічною інформацією до цієї об'яви. Ось, а потім була така ситуація, що Берлінале сказав, ну, ми підемо онлайн, і ми знали це перед Різдвом. Тобто всі, хто були підтверджені учасники фестивалю, все знали заздалегідь, ще не було ніяких прес-релізів, ні у Variety, ні у Hollywood Reporter, ніде, що фестиваль іде онлайн. А ми вже знали, бо нам сказали, ось, Різдвяні свята, ми ним будемо працювати, у вас є 2 тижні рішити, чи ви йдете з нами, чи ви будете шукати інший фестиваль. І це було дуже стрьомно, ці 2 тижні. Ми вирішували, шукали, ну, мірялись температуру по погоді. В чому був страх, застереження йти, не йти? Тому що це онлайн-прем'єра, вони на той момент не знали, що буде онсайт, як вони ще зараз називають, ну, фізична прем'єра в червні. Ага. Ще не було цього розроблено. Онсайт, да, онсайт – це фізична прем'єра, ну, щось фізично відбувається. Онсайт. А, все. Як construction сайт. Ну, я не знаю, як на площадці. Да, нормально, нормально. І онлайн, дуже, треба дуже уважно читати, коли вам надсилають листи, бо онлайн and онсайт, якщо ти хочеш онсайт, ти читаєш онлайн, як онсайт. Ще раз? Ага, ні. Anyway, взагалі так. Тому ми, ну, і нам, ну, що ми робимо кіно для того, щоб його подивилися багато глядачів. Це основний принцип кіно. Якщо можна там намалювати картину, повісити її, продати колекціонеру, він її повісить, і вдома в нього це. Чи в неї бачить там, я не знаю, за рік, може, 30 чи 40 людей. Особливо, якщо це дуже поважна людина, багато, так? А кіно робиться для того, щоб його бачили мільйони глядачів. І коли прем'єра йде онлайн, вона і бачили не тільки мільйони глядачів, а бачили це в кінотеатрі в темряві. Коли ти зосереджений на великому екрані, інша, да, з дуже гарним звуком, і коли рядом з тобою сидить чи постороння людина, якщо ти один, чи твій рідний чи твоя рідна людина, чи друзі, і це робить оті 200 чи, я не знаю, у Каннах 2000 людей в одному залі, вони як споріднена душа, розумієте? І це дуже важливий експіріенс, досвід, щоб пережити це в кінотеатрі. Тобто для цього робиться кіно. Ну, розумієте? Це великий так. Плюс, да, однозначно. Це великий плюс, коли тому, картина так показується. Так. Тому ми вагалися, не знали, що робити, але ми вибрали Берлінале, тому що цей фестиваль найкраще підходив для нашого фільму, тому що Катерина хотіла, а її мрія була, щоб її фільм мав світову прем'єру на Берлінале. Це було ну, з самого клас початку. Да. Тому ми цілеспрямовані йшли в цю сторону. Відкинули всі страхи і сказали, так, вперед. Так, сказали вперед.
І так, і ми знали, що ми будемо онлайн, ну, онлайн. І ми в березні були онлайн, а потім в травні прийшов лист, і потім був вже прес-реліз, тому що ми отримали кришталевого ведмедя. Це відбулося після онлайн-прем'єри? В травні. Да, по суті. Коли вони, це Берліналі, ага, ага. Коли вони зрозуміли, що буде друга частина онсайт в червні в Берліні, а в березні, в квітні та в травні йшла така маркетингова програма, вони нагороджували призами, які взагалі видаються за тиждень фестиваля. Угу. Протягом цих місяців заявляли, які фільми будуть показані, тому що не вся програма була показана в червні, тільки селекційні фільми з програми. Mm-hmm. Конкурсні, так, якісь? Конкурсні з конкурсних, там не всі фільми були показані. І ще щось там, йшла така інформаційна маркетингова програма, щоб глядачі прийшли подивитися ці фільми в Берліні у червні на відкритому повітрі. Що це означає? Що це не така направлена темрява. Клас. І що звук інший, да, розумієте? Але вони дуже хотіли, щоб ці фільми подивилися люди на великому екрані в кінотеатрах, навіть на відкритому повітрі. Тому в травні ми вже знали, що ми отримали кришталевого ведмедя, і Катерина, коли їхала, вона знала, що їй будуть вручати цього ведмедя на сцені. Угу. Так. Класна історія, дуже класна історія. Тому, бачите, народ, в Берліні можна на відкритому повітрі глянути кіно, а у вас є змога з 20 січня піти і подивитись ножками у будь-який кінотеатр Києва або України на стрічку «Стоп-земля», ну і, власне, відчути ту атмосферу, яку дуже старалася, впевнений, передати творці цього фільму і вся величезна команда на чолі з Катериною Горностай. Ще трохи часу в нас є, дівчата. Хотів, Маш, до тебе, так? Щодо твоєї вже такої популярності і відзнак твоїх. Ну, я бачив, я не був на тижній критиці, але я бачив запис, і ти така була втомлена, коли вже виходила, або команда виходила, отримувати призи, да? І одна з відзнак була саме за твою головну роль. Поділись відчуттями. Це дебют, і одразу отакий. Я зараз не кажу там про зірковість, абсолютно. Кажу про відчуття початкової акторки, да? Починаючи з того дня, коли ти відхрещувалась і никалась за партами, щоб тебе не взяла Катя, да? І той момент, коли ти опинилась на сцені з нагородою. Ну, прикольно. Блін. Ну, воно класно, але, типу, я не знаю, мені важко це все приймати, тому що в мене таке, типу, що я зробила один фільм, і що? Один фільм, що це таке? І, типу, ну, я не знаю, я якось, воно мені, звичайно, зараз допомагає, коли у мене взагалі нічого не відбувається, типу, в професійному плані, і типу, я думаю, ну ладно, ну хоч кращу акторку я отримала. Типу, якось воно трохи підтримує. Ну, це дуже неочікувано, тому що це дуже неочікувано. Але не знаю, сподіваюся, що заслужено. Не знаю. Угу. Вже в мене вуха горять. Ужас. Окей, щодо подальших твоїх планів, от не згасло те бажання грати далі ролі? Ні, не згасло. Я дуже хочу. Ну, поки що у мене планується тільки один короткометражний проєкт влітку і більше нічого. І, ну, тобто, за весь цей час з кінця зйомок «Стоп-землі» у мене був реально один кастинг. Всього. Ну, тобто, я не знаю, я нічого не знаходжу, мене ніхто не знаходить. Ти вже була на фестивалі, розкажи. На фестивалі акторів. А, ну так, була. Одесі. Ну, була. Ну, і нічого. Ну, це фестиваль акторів, і там якийсь є кастинг, теж можна пройти, себе показати. Ні, це був фестиваль, типу,
Subtitle він називається, він зазвичай проходить в Ірландії. Скільки? Так, але цього року вони перенесли його в Одесу через там карантинні обмеження, тому що в Одесі їх, як відомо, там ніхто маски не носить. От. Так, і мене запросили, і формат фестивалю — це типу зустрічі з кастинг-директорами, там по 10 хвилин з кожним, їх там дуже багато, і це такий спіддейтинг, типу. Я зрозумів, да. От, і ви просто знайомитесь як люди, і там, кому ти сподобався, там, може тебе запам'ятати. Але, як вони самі сказали, типу, ціль цього всього дійства — це саме перезнайомитись і зібратись таким цим ком'юніті, а не там, от прямо, буквально знайти роботу. Тому, поки що... Поки що нічого, але... Окей, хорошо, у будь-якому разі, мені здається, ти зараз школа, що в тебе зі школи? Ти закінчила вже? Так. Чи ти закінчила? Так. В минулому році? В 20-му. В 20-му. Тобто зараз ти така вільна пташка, займаєшся, чуть-чуть знімаєшся, чуть-чуть себе розвиваєш, от ти якось так, да, можна описати? Ну, да. Окей, хорошо. В нас буквально, ну, да, по часу вже трошки ми завершуємо. Я хочу вам побажати лише вашій команді, вашим акторам, продюсерам, режисерці, щоб ваша картина пішла якомога далі. Якомога далі, хай є будь-які люди, які прийдуть в кінотеатр, друзі, ви також можете прийти і подивитися. Я впевнений, і наші дівчата, наші гості це підтвердили, що підліткові картини мають бути, бо всі ми колись були малими, потім ми стали підлітками, і отой, мені здається, мощний період, коли ми підлітки, він дає дуже сильні інсайти і дуже сильні історії, які потім допомагають у житті і зрозуміти, да? І батькам, як ви Наталя сказала, і підліткам, да, Маш? Що взагалі у вас відбувається в голові, коли ви дорослішаєте, коли ви закохуєтесь, коли ви дружите, коли ви сваритесь і так далі. Тому дякую вам, від вас ще кілька слів, побажань он в ту камеру для всіх наших глядачів Київ ФМ і проєкту Кіно Київ перед тим, як вони підуть на Стоп Земля. Блін. Ще один кастинг, Маша, давай в камеру. Так дико подивилась. Ну, не знаю, для мене дуже важливо, щоб якнайбільше людей побачили це кіно, і для мене, і для нас всіх, тому я не знаю, це... Не знаю, зараз це все, чого я хочу, тому якби вибір за вами, але, так, да, дуже раджу сходити. Ну, приходьте до нас, до нашого кіно, подивіться в кінотеатрах. Він дуже добрий фільм. Так, да, дуже хороший фільм. дякую вам, Наталія Лібет, продюсерка, і Марія Федорченко, акторка, фільм була сьогодні з нами. Це проект Кіно Київ, стрічка Стоп Земля, друзі, вже стартувала в українських кінотеатрах. Ви все чули, ви все бачили і побачите ще фільм. Ну, а звати мене Микола Полосін. Це проект Кіно Київ, у якому ми щотижня говоримо про кіно із кіномейкерами, і вже наступного тижня будуть знову нові гості тут в студії Кіно Київ на радіо Київ ФМ. До зустрічі, пока. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Уікенд. На Київ ФМ.